Сьогодні на Майдані Незалежності у Рівному попрощалися з захисником Володимиром Шевченком. Як повідомили у прес-службі Рівнеради, чоловік родом з Рівного, навчався у місцевій 13-й школі, затим здобув фах маляра-штукатура. У 2014 році Володимир пішов добровольцем в АТО, через рік повернувся додому. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, знову пішов у військкомат. Виконував бойові завдання в районі Бахмуту та Авдіївки. 36-річний солдат Володимир Шевченко помер 1 листопада цього року. Поховали його на алеї героїв кладовища Нове у Рівному. Хлопчина був хороший, чуйний, завжди теж на роботі. Ніколи до нього ніяких було не претензій, нічого, завжди все слухався. Я на роботі там бригадиром був і ніколи до нього ніяких питань не було. Він завжди і допоможе, і нічого не треба казати, він сам все робив. Хороший був, хороша людина була.